Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного щавливого борщику. Звичайно, рецептів є дуже багато. Але нещодавно я скуштувала борщик за одним рецептом, мені дуже сподобалось. І сьогодні я хочу поділитися з вами. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхіден свіжий щавель, відварені яйця, цибуля, я її порізала кубиками, чесник, картопля, я її теж порізала кубиками, і спеції, в мене сіль та перець. В каструлю з водою вкидаємо картоплю і варимо після закипіння 15 хвилин. Одразу можете її трішечки підсолити, я даю приблизно пів чайної ложечки солі. Поки картопля вариться, ставимо сковорідку на вогонь, додаємо трішки рослинної олії та будемо обжарювати цибулю до золотистого кольору. Одразу її посоліть та поперчіть за своїм смаком. Яйця нарізаємо кубиком. Щавель нарізаємо соломкою. Можна ще ось так перерізати. Цибуля піджарилась, можна виключати. Чесник нарізаємо дрібненько кубиком. До картоплі додаємо жарену цибулю та щавель. І варимо ще 5 хвилин. Трішки перемішаємо. Зануримо щавель у воду, він одразу міняє свій колір. Минуло 5 хвилин, тепер додаємо яйця. Чесничок теж вже можна додавати. Перемішайте та попробуйте все за смаком. Якщо вас влаштовує, тоді варіть ще 5 хвилин і можна виключати. Минуло 5 хвилин, борщик готовий, тепер можна виключати. Аромат надзвичайно приємний по всьому будинку. Дуже вже хочеться його скуштувати.
друзі, не знаю, як ви, але я просто обожнюю щавлевий борщик зі сметаною та хрумкою гріночкою чорного хліба, натертою чесничком. Це просто смакота. Я дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!